я можу розказати? Хочу розказати від свого такого вже пам'ятного дитинства. Родила я ся в селі Дубшара. У батька було багато землі, було 9 гектарів землі. Правда, орної менше було, а то все з лісом, з сінокосами. От, і то. І у тата мого, мама була одна в батьків, а тато лишився, женився, а вдома зосталися сестра і одна вже вийшла заміж Підляся, а друга з 19-го року Гануся і її брат Василь, який родився і мама при родах померла. І так господарювали, мали вже більше там 3 гектари землі, тримали худобу, були навіть коні, як уже він підріс. А потім він стрійко пішов на роботу на газоліновий завод. І працював на газоліновому заводі і вночі йшов сказати з роботи з газолінового заводу. А тоді червона мітла перейшла, як ходили по лісах, і прийшла, а він без документів. Він каже, відіть мене додому, я, говорить, візьму паспорт, бо, каже, мені не треба на цьому, на заводі документів, каже, я проходжу там з газолінового заводу, мені документів не треба. Вони беруть його у рожнятів і там б'ють, бо він бандера. Ну, він, йому вдається звідти тікати. Тікати, утік він, ну і де діється того? Іде, і тоді відразу приходять з лісу хлопці і забирають його до себе. Іде він у ліс. Ну і не знаю, скільки він у тім був у лісі, але знаю, що вже у формі він приходив до мене, сказав, що мене в школі навчили. Я йому проспівала «Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче». Для тебе вірно б'ється, те серденько діточе. Ти кажеш вірний народ і рідний край кохати. Для нього вірно жити, для нього помирати. Ось тут перед тобою малі українські діти святочно пророкають сповняти заповіти. На службу Україні за часне діло Божі в ім'я святої правди благослови нас Божий. А він се мене запитав, а хто вас навчив? А я кажу, приходить з Князівського такий учитель, щебель. Я сказала навіть ім'я по батькові, Ярослав, вроді таке, тоді я знала. А він каже, у вас, говорить, постійно, а у нас була велика хата, велика, великі кімнати, і у нас постійно приходила блава, та, що ходили по лісах, і приходили, вівчарку припинали до того, до дверей, до дверей, і самі, якщо такі приходили не люті дуже, то ще не носили до хати по землі, не сказали носити по той сіна, ніби солому, аби їм стеляти такі уколоти. А як то так і то не раз зроблять з хати свинство. Стелили плащ палатки тоді і так лягали, сторож стояв. Постовий стояв на дверях, ми малі спали, у нас було 4 нас дітей, ми спали у ліжках, ну, конечно, я спала з дідом і з бабою, вони по землі спали, і тут і менше з татом, з мамою спали, у другій хаті, а у них так і хата була, 2 хати були зайняті для них і все. І одного прекрасного дня тато зібрався їхати, бо у нас контингент за молоко збирали, і тато мав пару коней і мав везти у той під монастир, аж туди молоко, забирати з дуби молоко і туди везти. Але дивиться, тато прийшов туди, фіра стоїть уже, аби погрузили молоко, а на Пасху воєнним тягнуть його брата, татового брата Василя.
тягнути, причепили до, за, до, зняли з нього примінь той, от, причепили до ноги і так його тягнуть болотом, згас звідти, він його десь там поранили, як і те спас, десь там. А він се подивив, а собака його, вівчарка, то і він, вроді, він дострілився. Він увидів, що вони його зараз то, і він дострілив. І так тато вже, аби не видати себе, бо тата в Дубшарі любили, бо тату всім бідні жінки, там було бідне село, тато орав тим жінкам, вони у нас робили бульбу, садили, сапали і так далі. От, бо нічого не було, так тато вже приорював бульбу, а там усе. І тато ніколи ні гроші не брав, і, то, і тато дуже любили, ніхто, от всі знали, що, і ніхто не видав, що то татів брат був. От, і так нас і не вивезли зато на Сибір.